Знайомство з традиціями Прикарпаття. В обласному центрі переселенці разом із франківчанами організували міні-вертеп. У репертуарі – віншування та колядки, які учасники дійства виконали на декількох мовах. Деталі дивіться у наступному сюжеті. В одному з креативних просторів Івано-Франківська – гамірно. Тут відбувається репетиція імпровізованого вертепу. Більшість присутніх вперше беруть участь в такому дійстві. Багато клядок ви просто не знали. Да, мені соромно, тому що ми тільки знали «Добрий вечір, тобі, пане господарю». Все. У нас святкують Різдво 6-7, ще там Старий Новий рік, все. Але тут свято, коляди, Різдво. Це ціла традиція. І завдяки Наталії, яка нас організувала, ми вивчили там 7-8 колядок, які я взагалі, мені соромно, я признаюсь, що я їх не знала. Коли настане мирний час, я повернуся до свого міста, то ми з Поліною обов'язково ці колядки по нашим друзям будемо співати, навіть якщо це буде літо або осінь, ми підемо колядувати. В нас якби вже з останні роки вже ніхто нікуди не ходив, мало дітей, і колядують, і щедрують. Тут набагато більше, і це якби у світлі останніх подій це набагато патріотично, що ми підтримуємо ці традиції і донині. Вивчити місцеві колядки та віншування переселенцям допомогла вчителька одного з франківських ліцеїв. Жінка працює з ними не вперше. Проект закінчився. А я їм сказала, що я би їх не відпускала, тому що вони вже зіспівалися, вони такі дружні. Вони мене прийняли, до речі. У мене таке відчуття, що я цих людей знаю вже років 20, як мінімум. Це, напевно, тому що у нас всіх однакові переживання, однакові відчуття. Ми всі жінки, ми всі матері, ми всі хочемо, щоб Україна була незалежною, щоб вона була вільною. І я їм сказала, дівчата, давайте ми зберемо коляду. Спочатку планували записати відеопривітання для родичів, які залишились на окупованих територіях, та заспівати їм колядки. І я думала, що в принципі, що вони так багато знають своїх там колядок. Тобто, виявилося, що в них тільки «Добрий вечір, тобі» і «Старий рік минає». І дівчата радо відгукнулися на те, щоб ми записували, щоб ми якісь інші колядки наші, автентичні. Я багато їм віншувань своїх власних, я пишу і музику, і вірші, я їм віншування склала. Ось вони повивчали, як бачите самі, вони дуже гарно говорять українською мовою. Вони можуть і російською, можуть бачити і по-німецьки, можуть і польською. Після усіх приготувань імпровізаційний вертеп відвідав установи та заклади Івано-Франківська. Добрий вечір, люди, наші теплі хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог все рождає. Враження тільки позитивні, тому що сьогодні не було часу і десь, можливо, у такий тяжкий час коляда дає відраду, дає поштовх. І так, як сказали, четвертий кулуар, дай Боже нам четвертий праздник перемоги, дозволи Боже, щоб так сталося. Та на цьому колектив зупинятися не збирається, кажуть організатори. Зокрема, в планах провести шевченківські читання та ще глибше ознайомитись з культурою нашого краю.